Я хочу над гаражом кімнату мансардну зробити, то буду утеплювати і гараж, і стелю в гаражі. Так же. Володимир, я вже казав, що іноді краще опалювати гараж, тому що включити його в теплий контур будинку, і нехай він буде опалюватися там плюс 18 градусів. Зараз можна ті ж гаражні ворота теплі придбати, що, ну так, там питання з примиканням не дуже так, але може бути, наприклад, на зимку таку штору роблять додаткову, і взимку просто додатково стінку з воротами шторою перекривають для того, щоб зменшити тепловитрати через ворота. Ось, ну, можна так. Ось, а так, да, стелю гаража обов'язково треба утеплювати, ми це обов'язково робимо. Стіни також, і виходить так, що та хрінь виходить, коротше кажучи. Ну, чого я повинен сидіти, підбирати дуже такі слова, щоб нікого не образити? Скажіть мені, будь ласка. Ну, навіщо мені це робити? Два варіанти. Гараж холодний, гараж теплий. Ось теплий контур нашого будинку. Гарно утеплений, все. Да. Тут тепла, на другому поверсі тепло, питань взагалі не виникає. Ну, якщо тут буде плюс 18, а ви хочете більш комфортніше, ну так, можна зробити невеличке утеплення стелі, там 50 мм ППС, для того, щоб по підлозі другого поверху було приємніше ходити. Але перекриття повинно бути монолітне. Круглопустотні плити ПБ, ПК не можна утеплювати знизу, тому що там є пустоти. Тому не можна утеплювати. А монолітне перекриття, так, можна утеплити. Врахуйте це. А тепер дивимося цей варіант, так? То вам треба утеплити ось так. Ви бачите вже проблему? Ви розрізаєте теплий контур, вам тут треба робити якусь перфорацію, термовідсічки робити там і так далі. А як ви будете фасад оформлювати? Ну так, можна інше декоративне оздоблення, да, використати там. Але стелю вам треба ж утеплити вже дуже гарно. А якщо ви подивитесь на теплоопір підлоги, то вона звиняючи в півтора рази більше, ніж стіни. Якщо на стіні у вас 100 мм, то тут потрібно вже 150 мм. Так? Але ж у вас то в цьому випадку залишається мізки холода ось тут. І для того, щоб їх зменшити, вам треба ще виконати часткове утеплення ось цих стін. Мало того, їх утеплити треба і ось тут. І от коли ви дивитесь на все це, да, то наскільки простіше справа праворуч? От наскільки простіше праворуч? Розумієте? Якщо ви тут в гаражі, не дай Боже, буде у вас мінусова температура, і ви не вирішите питання оцих мостиків холоду, то оці місця – це потенційно сирі кути. Грибок піде. Це дуже холодна підлога на другому поверсі. Обов'язково. Ось, і питання ж таке, що от зробимо з вами зараз ось такий розріз, переріз, і подивимось збоку, що ми побачимо. Стіна, перекриття, стіна. Частково можна утеплювач покласти ось тут. Частково утеплювач покласти ось тут. А що ви зробите ось цим? Скажіть мені, будь ласка. Повне промерзання. Ну, якщо в гаражі мінусова температура буде. Тобто виходить так, що вам потрібно ізнутрі утепліти всі ці стіни. Ось. Так, тобто, так подивіться, наскільки більше потрібно утеплювача, наскільки більше потрібно всім заморочуватися. Тому я як би казав і ще раз скажу, що якщо ви гараж не збираєтесь опалювати, зробіть його окремо. Там
Там прості рішення, прості стіни. Там для гаражу достатньо стіни 250 кирпича або 300, де 500 достатньо. Не потрібно нічого більшого. Ви зекономите тільки гроші. А якщо ви будете його опалювати, ну то зробіть його, ну тоді, якщо хочете в цьому контурі, ну то опалюйте, зробіть повністю контур, зробіть його просто більш теплим і все. Тому що ну навіть машина не можна, щоб вона була при низьких температурах, вона буде швидше гнити просто. От і все. Ну нема температури, волога навіть не випарюється. От ви самі зверніть увагу, що якщо температура біля там 10-15 коливається, вологе повітря, дуже вологе повітря. Ну таке, як стоїть це повітря, і дуже вологе. Ну тому що недостатньо енергії для того, щоб розігріти воду, перевести її в пар і з вентиляцією винести. Недостатньо просто. Навіть. Тому гараж або опалювальний, або холодний. Якщо опалювальний, краще в контур. Якщо не опалюємо, краще окремо все ж таки.